10 грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини, який було засновано ще в 1950 році. Це нагода ще раз заявити про значущість прав людини, необхідність глобальної солідарності, нашого взаємозв'язку і загальної людяності. Усі права громадянина в нашій державі закріплені Конституцією України. Це є основний закон, який регулює всі права, і в тому числі обов'язки кожного особи, яка знаходиться на нашій території. Стаття 3 визначає, що людина, її честь, гідність, недоторканність і безпека є найвищими цінностями держави. Тобто держава повинна вчиняти всі необхідні дії для захисту цих основних прав. Є конвенція про захист прав основоположних свобод, яка ратифікована Україною, яка теж визначає про те, що є невід'ємні права, таких право на життя, наприклад, право на честь і гідність кожної особи. І ці права є прямими нормами і підлягають захисту всіма державними органами держави. Кожна людина повинна знати свої права та обов'язки. Зокрема, розділ 3 Конституції України містить їх невичерпний перелік. Де б ви не були, кожна сфера нашого життя, вона нас зіштовхує з іншими громадянами. І є таке поняття, що наші права закінчуються там, де починається право іншої особи. І через те, що якщо людина знає обсяг своїх прав і обов'язків, таким самим може не порушувати цих прав і обов'язків іншої особи. У випадку порушення того чи іншого права необхідно вміти себе захистити. Найпершою людиною, яка може це зробити, це сама та особа, чи права порушені, є право на самозахист. В будь-якому разі людина може це вчиняти і повинна це вчиняти для передбачити ситуацію, щоб ці права не були порушені. Разом з тим в Україні діє адвокатура, яка основною завданням яких цих осіб є захист таких прав порушених, оспорюваних, невизнаних. Але загалом закон визначає, що не тільки адвокати, але й інші фахівці в галузі права повинні захищати закон. Варто пам'ятати, що основним органом, який вирішує питання захисту прав людини, є суд. Права захищає суд. В тому числі і правоохоронні органи є певна специфіка, які вони збирають, аналізують, доводять вину чи правопорушення інших громадян, які ці права порушили. Але загалом тільки суд визнає особу винною або невинною. І Конституція в тому числі пише про те, що особа вважається невинною в будь-якому правопорушенні, порушення будь-яких прав, якщо це правопорушення не доведено судом. Невід'ємні права притаманні кожній людині незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних чи інших переконань, національного або соціального походження, майнового, станового чи іншого становища, проголошує Декларація прав людини.